Організовано, без зайвої метушні, а головне із користю. Відтепер вінничани зможуть допомагати учасникам АТО. На офіційному сайті Вінницької міської ради створили спеціальний розділ. Тут буде уся інформація про те, що необхідно нашим військовим і як їм можна допомогти. Координаційну групу створили за ініціативи виконуючого обов'язків мера Сергія Моргунова, очолив структуру його перший заступник Андрій Рева. У її складі – директори департаментів міськради та громадські об'єднання. Олена Гук продовжує тему. У відділі оперативного реагування цілодобова варта, телефон розривається вже не перший місяць. Небайдужі городяни на випередки пропонують гуманітарну допомогу та гроші військовим. Є звернення, що люди, допустимо, хочуть залишити там продукти харчування, тобто і консервації, і картоплю, і так далі. Деякі телефонують з питанням, чи потрібні теплі речі. Аби допомога не була стихійною, у міській раді створили координаційну групу з питань підтримки військових. Її завдання – збирати та систематизувати інформацію щодо нагальних потреб, тим самим перекрити кисень псевдоблагодійникам. Під приводом надання матеріальної допомоги нашим військам або людям, які проживають в зоні АТО, почали появлятися різноманітні групи, невідомо хто, що, як, звідки і деякі гроші збирають. І це виникла дійсно серйозна проблема, тому що вона може дискредитувати власне такі святі почуття. Олег Парфілов – один з перших, хто знатиме, що потрібно вінницьким військовим в зоні АТО. Відтепер начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради на постійному телефонному зв'язку із військовими частинами. Вже сформував перші списки необхідних речей. Ознайомитися з ними від сьогодні можна в режимі онлайн. На офіційному сайті міської ради створений новий розділ «Підтримка вінничан в зоні АТО». На нашому сайті вже сьогодні буде опублікований розрахунковий рахунок благодійного фонду. Будь ласка, люди можуть перераховувати кошти на рахунок фонду, і за всі ці кошти фонд відчитається перед людьми. За добу, як працює координаційна група, назбирали майже півтони продуктів. 5 тактичних ліхтарів та 2 прилади нічного бачення купили за гроші депутатів міськради та працівників її апарату. Все це вже завтра поїде на схід. Це не прогулянка, так? Тому що там йдуть бойові дії, ситуація достатньо складна. Але чітко випрацьована система, ця координаційна група координує свою роботу з координаційним центром, який створений на рівні Вінницької обласної державної адміністрації по лінії силових структур. Тому ця робота координується і відпрацюються відповідні маршрути проходження відповідних товарів. За потребою ми будемо формувати відповідну колону чи то машини для того, щоб надавати адресну конкретну допомогу. Щоранку на засіданні координаційної ради інформація з цілодобової варти відділу з надзвичайних ситуацій та благодійного фонду «Подільська громада» буде узагальнюватися та з'являтиметься на сайті у новоствореному розділі «Підтримка вінничан в зоні АТО». Там же активісти звітуватимуть про зроблене впродовж доби. Олена Гук, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Дуже